за тими запитами, котрі виникають в процесі війни, куди треба змістити частоти, як треба з'єднати у єдиний ланцюг засіб, що летить, засіб, що керовано летить, засіб, що несе на собі те, що він реально може нести, ініціюється і робить свою роботу у момент, коли він вже долетів. Тому що відсоток неспрацювань в армії, я маю ту розглядовочку дуже детально в рамках ведення нами нашого управлінського обліку по ефективності застосування кожного виду засобів, не перевищує 20%.